А от хто добре підготовлений, так це запорізькі комунальники. Зима вже добігає кінця. Щойно розтанув сніг, запорізькі вулиці заповнили прибиральники. Наразі вони чистять тротуари та дороги від піщаного відсіву, що ним щедро посипали дорожнє покриття під час ожеледиці. Комунальна Маргарита Компанієць вже готова поділитись з вами своїми враженнями. Прибирання запорізьких вулиць та тротуарів від піщаного відсіву розпочали ще в перших числах лютого. Втім, погодні умови не дали комунальникам завершити розпочати, тож наразі всі роботи почали знову. Очистка відбувається за допомогою спеціальної техніки та вручну. У нас була зимня експлуатація, ми просипали дорожнє полотно і тротуари піщано-соляною смісю. Тепер при таких погодних умовах ми можемо це все тепер убирати, щоб не було пилі, грязі. Спочатку від брудного відсіву розчистять головну артерію міста – проспект Соборний. Далі – Майдан Маяковського, вулицю Лермонтова, бульвар Шевченка та інші адреси у Вознесенівському районі. В пріоритеті обирають зупинки громадського транспорту та вулиці, де розташовані медичні заклади. Аналогічні роботи паралельно і цілодобово ведуться і в інших районах Запоріжжя. У нас є графік. От, з 6 утра дорожні робочі виходять на свої території закріплені. Плюсами механізми у нас працюють, це от вакуумно-підмітальні машини. В ночний період, ближе того, як спаде трафік, ближе к 10 вечора до 6 утра, ми теж намагаємося максимально убрати проїжджі частини. Аби якомога швидше закінчити роботи, задіяли 7 одиниць механізованої техніки та 72 працівника. Якщо погодні умови будуть сприятливими, вулиці очистять найближчим часом. Але якщо знову випаде сніг, вулиці повторно посиплять і всі старання підуть коту під хвіст.